Командування медичних сил ЗСУ шукає можливості для розширення штату працівників військово-лікарських комісій. В уряді зазначають, через суттєве збільшення навантаження на медперсонал виникла потреба у вдосконаленні системи діловодства. У планах створити гарячу лінію ВЛК. На ній родичам попередньо роз'яснюватимуть усю процедуру, надаватимуть інформацію щодо необхідних документів. Як працюють військово-лікарські комісії зараз? Про це поговоримо з адвокаткою Катериною Аніщенко. Я за вас вітаю, слава Україні. Героям слава. І одразу з проблем, з якими стикаються військовослужбовці. Одна з таких – отримання направлення на лікування на ВЛК. Потрібен був раніше дозвіл виключно командира військової частини. Поясніть нам станом на тепер, що потрібно. Станом на тепер військовослужбовець може сам зареєструватися і отримати таке направлення. Але ми добре розуміємо, що без командира це також буде неможливо, оскільки саме командир дає дозвіл для того, щоб військовослужбовець покинув частину. Тому знову ж таки, з дозволу командира військовослужбовець навіть при реєстрації в електронній системі на проходження військово-лікарської комісії, він повинен отримати цей дозвіл, наказ командира, що він може покинути частину. В противному випадку це буде самовільне покинення частини. Дуже складний цей процес. Я, як адвокат, який консультує військовослужбовців, зокрема, і допомагаємо нашим захисникам отримати це направлення. Бо то вони виконують бойове розпорядження, то командира немає рядом, то направлення вже терміни свої прострочують. Тому сама процедура дуже складна. І все ж таки, без дозволу командира, військовослужбовець не зможе покинути свою частину і навіть маючи електронне направлення на ВЛК. Тоді оце електронне направлення, воно обов'язкове? Воно обов'язкове, бо від цього вимагає медик частини і говорить, що лише при направленні, при його реєстрації військовослужбовець може вже тоді звертатися з рапортом до командира з проханням надати йому дозвіл покинути частину. Отримав військовослужбовець направлення і ще одне нововведення. Тепер терміни проходження ВЛК. Як вони змінилися? Вони змінилися, як передбачені наказом, 4 дні проходження військово-лікарської комісії, 3 дні на здачу аналізів, да, і на амбулаторного на дослідження цих аналізів. На мою суб'єктивну думку, це не призведе до покращення надання медичних послуг цьому військовослужбовцю. Бо ми добре розуміємо, що за 4 дні неможливо пройти всіх лікарів. Ми добре розуміємо, що цим же наказом 402, яким передбачено порядок проходження військово-лікарської комісії, дуже часто військовослужбовці звертаються не з однією проблемою, особливо якщо вони отримали контузії. Тобто, якщо є контузія, то йому потрібно комплексне дослідження. Це і терапевт, і невролог, і хірург, і навіть такі вузько направлення, як вертебролог, якщо це по спині, да, є якісь показання, зокрема грижі, або взагалі, можливо, і оперативне втручання військовослужбовець потребує. За 4 дні це пройти неможливо. Так, в наказі класно прописано, що у військовослужбовців буде окрема черга. Але давайте будемо казати чесно. Наразі наші громадяни пропускають військовослужбовців і так, без черги, аби вони прийшли всіх лікарів. Але давайте також будемо чесними, що не кожний госпіталь, не кожна лікарня має вузьконаправлених лікарів, такі як вертебролог, як хірург, можливо, навіть такий нейрохірург. І тому потребується значного більшості часу для того, щоб отримати нове направлення до іншого госпіталю, бо його проблема більш вузько направлена. А як можна це за 4 дні пройти? Та ніяк. Давай, ну, це просто нереально. Крім того, також в реаліях нашого сьогодення не всі медичні заклади мають у себе такі апарати, як, можливо, томограф, або інші апарати, які б дозволили встановити причину хвороби, причину захворювання військовослужбовця. Тому це також потребує додаткового часу, щоб отримати нове направлення в іншу лікарню, або, можливо, взагалі військовослужбовець буде проходити в приватному порядку, бо добре розуміємо, що не всі комунальні заклади охорони здоров'я державної форми власності, комунальні, мають і могли профінансувати таке медичне обстеження. І військовослужбовці дуже часто за свій власний кошт повинні проходити теж МРТ і ті ж томографи.
Пані Катерино, от не вклався військовослужбовець у ці 4 дні. Що йому робити? І цікаво, а от такі прописані 4 дні ці наказі. А хто з боку медиків відповідає за дотриманням цих строків? Але перш за все, звичайно, поради військовим. Що робити? Не вклався в строк. Ну, давайте, з боку медиків взагалі ніхто не відповідає. Повна відповідальність покладається на військовослужбовця, який повинен буде відчитатися перед своїм командиром, замполітом, чому він перебуває на обстеженні більше ніж 4 дні. Що робити військовослужбовцю? Однозначно, я своїм військовослужбовцям рекомендую, і ті, можливо, хто нас зараз почує, сповіщати про це свого командира засобами, всіми можливими засобами зв'язку, з якими є. Зокрема, що він отримує нове направлення, наприклад, до обстеження. І це нове направлення він направляє своєму командиру з проханням, з рапортом, однозначно з рапортом, надати йому додатковий термін для проходження медичного обстеження. Всі слова військовослужбовця, які не вкладуються всі 4 дні, повинні підкріплені бути документально. Зокрема, якщо немає такого вузьконаправленого спеціаліста в даному медичному закладі, якого потребує військовослужбовець, то це повинна бути довідка за підписом головного лікаря, за початкою медичного закладу, що даний спеціальність в даному медичному закладі відсутня, тому рекомендовано пройти в іншій області, в іншому медичному закладі. Слова, на жаль, до справи не пришиєш. Якщо це будуть лише слова військовослужбовця, то це може бути розцінено саме військовою частиною, командирою, як він не прибув вчасно, і відповідно це самовільне покинення частини для початку, да, і а в подальшому це може навіть і дезертирство розглядатися, і відповідна кримінальна відповідальність буде нести військовослужбовець. Тому всі можливі моменти, коли з якими може стикнутися військовослужбовець, зокрема, немає лікаря, не зміг здати аналізи вчасно, бо там черга була, не вклався вчасно. Ми добре розуміємо, всі медичні аналізи, обстеження також проходяться, наприклад, в першій половині дня, да? Якщо потрібно здати клініку крові. Це наче серце потрібно здати, щоб військовослужбовець там нічого не їв, не пив. І ми в 3 дні також можемо не вкластися, бо він стояв в черзі, отримав направлення. До чого тут казати? Він міг і бути в дорозі в цей час, а в нього вже термін пішов. Тому вся відповідальність покладається виключно на військовослужбовця, всі свої дії закріплює він документально. Будь-яка довідка від лікаря про те, що сьогодні лікар може захворіти, може так, лікарі теж люди. Він прибув до свого терапевта, якого направлення до нього, а лікар захворів, і він один в цьому госпіталі. Може таке бути? Абсолютно реально. Тоді в такому випадку військовослужбовець йде до головного лікаря з метою отримати довідку, що даний спеціалізований лікар, до якого він прибув, перебуває на лікарняному або відсутній на роботі за сімейними обставинами. Будь-яка дія повинна бути підкріплена, бо відповідальність, знову ж таки повторюся, виключно на військовослужбовця. А чи можливо взагалі оскаржити висновки комісії або ж пройти додаткове обстеження в інший ВЛК? От розкажіть, як діяти, якщо людина не погоджується з висновками? Зокрема, от коли лікар певної спеціалізації дає висновок непридатний, має хвороби, а голова комісії візує придатний. Що робити? Я вам хочу сказати, це для мене, як для адвоката, це дуже болюча тема, бо це не то, що кожен третій такий випадок, на жаль, він такий є. Ну, по-перше, коли військовослужбовець просить направлення і врешті-решт вибуває з частини для проходження військово-лікарської комісії, я рекомендую, щоб всі його скарги на здоров'я, можливо, це була хвороба набута не під час проходження служби, а була в нього хронічне захворювання до його призову, до мобілізації. Всі медичні документи він бере з собою однозначно. З'являючись до лікаря, коли відбувається така ситуація, що дійсно один лікар говорить, що він відповідає до розгляду статей, яке передбачає непридатний до проходження служби або обмежено придатний, або непридатний з терміном, з переоглядом в майбутньому, а голова комісії ставить, візує йому штамп, що він повністю здоровий, і таке, на жаль, є, то можливість оскарження передбачена до вищестоящої військово-лікарської комісії, тобто це ВЛК.
Лише висновок ЦВЛК є підставою для звернення до суду. І тут теж моя біль як адвоката, як всіх адвокатів, оскільки відповідно до практики Верховного суду, як в нас суд Верховний завізував, що суддя не є лікарем, не є спеціалістом і фахівцем, він не вправі встановлювати правильність діагнозу військовослужбовцю, він лише може зазначити, чи була дотримана процедура проходження ВЛК. Тобто, чи було проходжено всіх лікарів, чи було зафіксовано в його медичній карті військовослужбовця, що він здав всі відповідні аналізи, і все. А сам діагноз суд не вправі оскаржувати. Також суд не вправі давати оцінку тому чи іншому лікарю і його кваліфікації. І ми, виходимо, в такому замкнутому колі. Військовослужбовець має на руках довідки спеціалістів, які, по суті, можуть протирічити один одному. Суд не вправі скасувати цю постанову ВЛК, тому що він не є спеціалістом, не є медиком, а по процедурі все було виконано. І таким чином військовослужбовець в подальшому з таким же діагнозом, пройшовши все це коло, далі проходить службу відповідно до своїх службових обов'язків, хоча за станом здоров'я немає такої можливості. Тоді ми повертаємося до другого варіанту, да? Коли військовослужбовець в подальшому може також отримати направлення на повторне проходження ВЛК. Якщо дійсно мала така ситуація, всі ми також люди розуміємо, що якщо не отримати вчасно медичну допомогу, то стан здоров'я від цього не покращиться, а погіршиться. І тоді військовослужбовець буде вимушений знову звертатися і проходити цей шлях, звертатися до свого командира, робити собі електронне направлення з майбутнім проходженням знову таки ВЛК. Але для того, щоб добре всі розуміли, ВЛК це встановлює діагноз, ступінь придатності військовослужбовця до проходження служби на підставі медичних документів. Тому для того, щоб підтвердити, що ваш стан погіршився, вам на ВЛК не треба сразу бігти. Вам потрібно спочатку просити направлення на лікування, щоб отримати цю сукупність довідок. А в подальшому з подальшим проходженням ВЛК, щоб саме вже на підставі того, що ви пройшли лікування, 10 днів да, на лікарняному ви були, здали всі аналізи. Якщо відсутні в госпіталі, де ви проходили лікування, перейшли в приватному порядку тих спеціалістів, яких вам необхідно пройти, ті медичні обстеження. І вже потім, коли ви приходите на ВЛК, бо ВЛК вас не лікує. Він лише встановлює ступінь придатності до проходження служби на підставі тих медичних документів, які ви їм надасте, або тих заключень лікарів, яких ви повинні пройти за 4 дні. Це просто неможливо. Тому для того, щоб пройти пере-ВЛК, будемо так називати, і отримати повторне направлення, і дійсно отримати результат, який підтверджує ваш стан здоров'я і ступінь придатності до проходження служби, спочатку потрібно пройти лікування, отримати довідки лікарів про ваш теперішній поточний стан, діагноз, а потім вже проситися на ВЛК. І саме ці документи не дадуть можливості голові військово-лікарської комісії зробити те, що він зробив минулий раз, і визначити повну придатність. Ті історії, які чуєш від захисників, як вони проходять ВЛК, чесно кажучи, просто біль. Це просто біль. І дуже шкода, що наші захисники, які боронять нас, і завдяки яким ми зараз можемо з вами спілкуватися, проходять через це коло. Ще хочу зробити ремарочку, також наголосити на важному, що дуже часто зі сторони захисників, адвокатів водять наших захисників в оману і намагаються оскаржити саме довідки ВЛК до суду, які, по суті, не можуть бути оскаржені за процесуальним кодексом. Оскаржується до суду виключно висновок Центральної військової лікарської комісії. Тому, якщо отримали висновок регіональної лікарської комісії, такий, що вам не підтверджує ваш ступінь придатності до служби, то спочатку до Центральної військової лікарської комісії, а подальше може до суду. Ну, знову ж таки, до суду виключно за процедурою, а не за вашим діагнозом. Пані Катерина, я вам дякую за такі докладні роз'яснення і перш за все, звісно, за поради. Най вони будуть корисні нашим військовослужбовцям. Дякую, що знайшли час. Про юридичні аспекти проходження ВЛК ми спілкувалися з Катериною Аніщенко, адвокаткою.